Наші захисники звуть її мамою. Сьогодні ми зустрінемося з волонтеркою зі Світловодську Дарією Ліною. Після загибелі сина на війні у 2015 році жінка зрозуміла, що її призначення – допомагати українським воїнам. Щотижня вона їздить на передову. Тож у перервах між поїздками вона розповіла нам свою історію. Наш центр був створений ще в 2015 році. Спочатку називався «Координаційний центр». Ну, але в 2015 році я зареєструвала нашу громадську організацію «Спілку ветеранів, учасників війни АТО ООС, сімей загиблих і переселенців, і всіх Іволга». Чому Іволга? Це позивний мого загиблого сина. Ну, а потім почали самі збирати, їздити по різних підрозділах. За 8 років, ну, мною відвідано, мабуть, всі офіційні, які в нас були, структурні підрозділи ЗСУ, різні-різні бригади. Чому так? Мені багато питають. Ну, це таке горе пережила, так тяжко. Чому ти продовжуєш цим займатися? Можна сидіти тихенько, плакати, страждати? Ні. Можливо, якби я не займалась далі волонтерською діяльністю, я не знаю, що б було. Можливо, я не пережила б це все. Коли почались вже активні дії бойові, ну, дуже активні, маю на увазі 24 лютого. Ми їздимо щотижня. Кожної суботи ми їздили. У нас не було раніше буса. Допомагали, ну, люди, які теж волонтери, давали власний транспорт. Їздили, дуже багато поїздок було. І ми маємо вже буса свого. У нас є Іволга, яку, ну, верніше, кошти на неї виділили наші друзі з Америки. Українська діаспора. Так ми їздимо. Наліпка волонтери. Лети і волголети. А ще в мене там в селоні є ведмедик. Ви знаєте, є дівчата-волонтери Кропаницького. Вікторія Касяна і Оксана Червона. Це вони мені подарили талісманчика. Він кожну поїздку зі мною. Ой. Ось такий ведмедик. Ну, дійсно, оберігає. Маленький. Це бронежилет теж непростий. Це подарували теж Вікторія Касянова і Оксана Червона, підписаний Іволга. І тут ташечка. Да, ну це вони самі малювали. Скажіть, а скільки людей взагалі їздить з вами? Тільки двоє нас їздить. Ну, просто трьом. Ви їздите та водій? Я особисто постійно їжу і водій. Два рази пропустила з 24 лютого. Це були похорони. У мене був Сережка Маліновський, 72-га бригада, він наш місцевий. Ну, мені майже як син був. Де ми тільки з ним не були, він по всій, ну, в Авдіївці він стояв, ми буквально на нулю була. Він скрізь нас таскав по всіх позиціях, ми це все бачили. І ще він зателефонував. Він і там ще один хлопчик, його побратим, ну, дуже мені рідні були. Ну, майже попрощався 24-го числа. Позвонив, а 27-го не стало. Коли ви дізналися взагалі, що ваш син збирається йти на фронт у 2014 році? Ой, Марічко, це ще було, тільки-тільки починалося, розумієте? Я просто помітила, що він багато літератури читає там по військовій справі. Це так, ну, я навіть не знала, що воно... Ви не воно... звернули на це тоді увагу? Ні, чесно, не звернула. Це десь був січень, лютий місяць 2014 року. Я узнала, як позвонив воєнком. Сказав, що їх сьогодні забирають. Він весь час сказав, що вони не воюють, що він десь там на полігонах. І я чогось так, ну не знаю, мабуть, не хотіла вірити, але я в це не вірив. Нашу бригаду кинули під Горлівку, той напрямок, всі. Ну. І 22 числа його там не стало. Як дізналося про його загибель? Марічко, це дуже тяжко згадувати, але кажуть, що от материнське серце це відчуває. Я реально це відчула. Ну, мої колеги по роботі всі говорили, Дар'я Дмитрівна, що з вами відбувається. А в мене все кричало, серце, душа, сльози лились самі по собі. Трошки по-дурному мене повідомив його, так би сказати, побратим, командир підрозділу. Я скуплялася їм передачу біля магазина, він мені сказав, не треба, Андрія нема. Саме страшне було чекати, поки знайдуть хоч щось.
Тоді така була операція, навіть якесь прикриття, там і гради, і артилерія була, щоб тільки хтось попав туди на те місце. Ну, знайшли на дереві комочок, такий червоний комочок печінки. Тоді зробили ДНК. Та ще не хотіли робити, говорили, нема тіла, нема діла. Ну, реально така фраза, батькові. Я просто хочу, щоб не розділяли, яка війна з 14-го року була і зараз. Війна є війна. Тоді гинули діти і зараз гинули. Я хочу вам представити моїх бджілок, самих найкращих, самих моторних наших жужужу. І ці всі дівчатка от згуртувалися і працюють, і повірте, недаремно я їх називаю шалені бджілки. Це така кількість млинців, з чим хочете, і з м'ясом, і з картоплею, і з капустою, і з сиром. Готується це все. Потім ми робили і відбивні, там, і різна випічка. Це щотижня така відправка. Коли це щотижня, це щотижня мені отак от привозять. Скільки дівчат сьогодні? 1170 млинців відправили, 32 кілограми м'яса і 345 батончиків. Це ми на протязі тижня. Нам ще хлопчики ЗСУ телефонують, подяку велику нам, якось нам кажуть. Ми на кришечках пишемо свої. Це дуже приємно, номера. Як хлопці кажуть, дівчата, дуже вам дякуємо за вашу підтримку, що ви нас так підтримуєте. Нам дуже приємно. Такі от енергетичні батончики, ми їх робимо і замотуємо таку вплівку, щоб хлопцям було легше покласти в карман і йти там на три дні, де вони йдуть, да, нас охороняють. І тут ми пишемо, і вони дзвонять, да, і кажуть, дякую, дякую велике вам за ваші смаколики. Так. Тут варенички, плов, гречка, млинці. Це з подорожнього привозять от готову всю продукцію, і вона сьогодні уїде до хлопців, і їм буде дуже смачно. Я це... бачу, що смачно, ще... не сподіваюся, мені так воно пахне. Я не знаю, хто нас об'єднав, так, ну, об'єднала нас війна і наше бажання до перемоги. Ну, я так думаю, і Волга своїми крилами всіх-всіх об'єднує. Заходьте, будь ласка. Це в нас зараз робочий процес. Люди звозять, починаємо пакувати. Це все сьогодні поїде? Та це тільки десята частинка ще, Боже. Це все поїде, це дуже багато. Я ще не все розпакувала. Це дуже дорогий прапор мені, дуже. Це 17-й бат. Тут ви можете почитати, подивіться. Хлопці повпізнають свої підписи по сьомому. Гай Ворон, бачите. Це вивозили цей прапор, хлопці да. Розписували? Я ось їм написала, повертайтесь живими, вам бажають усі. Я ж бажаю УБУА, збережи і спаси. А тут і 95-ка, це ось тут підпис Соло, це Соло, він зараз теж служив 95. Це він мене возив на те місце, ну не на те місце, до того місця, де син загинув. Тепловізори, біноклі, та дуже багато чого, це да, ми дістаємо. Збираємо, дістаємо і відвозимо хлопця. Скільки хлопця. Вже приблизно відправили тепловізорів? Ну, я навіть не можу сказати, скільки. Ну, так реально, ось останні, що ми три тепловізора. Ну, це ж за рахунок тільки людей. Вчора я написала заяву про звільнення з посади директора Центру надання соціальних послуг. То вчора передали мені розпорядження, що я звільнена. А чого ви вирішили звільнитися? Ну, мені реально тяжко. Тут треба чомусь повністю віддаватися або роботі, або цьому. Ми переможемо. Перемога обов'язково за нами буде. У нас неймовірні люди, найпотужніша армія в світі. І ми це доказали, і ми ще далі докажемо. Нас не здолати з такими людьми. Все буде Україна. Після всього пережитого Дар'я продовжує робити все, аби наша країна перемогла. Жінка впевнена, що всі українські території будуть звільнені. І вона побуває на тому самому місці, у Горлівці, де був її син востаннє.